Мене звати Андрій Чекановський. Я старший науковий співробітник Музею історії Десятинної церкви. Вдячний, що сьогодні прийшли на зустріч, на нашу розповідь про історію Києва. І ми сьогодні торкнемося, на перший погляд, простої теми, але, як завжди, прості питання іноді вимагають складних відповідей. Ну, і таке одне з простих питань, яке, як здається, має легку відповідь і зразу зрозуміло, яка вулиця в Києві найдавніша. Насправді, якщо почати досліджувати це питання, робиться не таким вже простим і вимагає досить уважного розгляду і уважних відповідей. В першу чергу відомості про те, як виглядало місто, де знаходились які споруди і де в тому числі проходили вулиці, де розташовувалися площі, ми дізнаємося з стародавніх карт і планів. На жаль, для Києва це проблема, тому що найдавніші плани, найдавніші навіть малюнки, які зображають давній Київ і мають хоч якусь достовірність, це 17 століття. От ви бачите на ілюстрації два таких плани. Один з видання Тератургіма, яке було присвячено Києво-Печерській лаврі. І одна – це така типово середньовічна, не середньовічна, вже раннього модерного часу карта міста, досить фантазійна. Але незважаючи на такий, можна сказати, ілюстративний, примітивний з точки зору картографів стиль, все одно на цих зображеннях можна з'ясувати якісь архітектурні деталі. Ілюстрація Тератургіми достатньо точно, як не дивно, дає зовнішній вигляд київських храмів. Ну і загальний напрямок деяких доріг. Там, наприклад, позначена дорога, яка веде від Києва на Печерськ, позначені деякі яри, позначені деякі церкви, які стоять у руїнах, деякі церкви, які цілі. І крім того, ця карта підписана, автор підписав назви цих церковних споруд. І це досить полегшує потім реконструкцію зовнішнього вигляду Києва. Найбільш повний план і найдавніший – це, на жаль, теж 1695 рік, кінець 17 століття, окомірний план Києва полковника Івана Ушакова, який служив в київському гарнізоні. І цей план також має підписи. Цей план вказує назви деяких вулиць, річок, воріт, вказує на колодязі, назви церков, відповідно, якихось урочищ. І, крім того, він вказує напрямки доріг поза містом, стежок і так далі. Він теж окомірний, він дуже спотворений. Як ми бачимо, зліва це Печерська частина. Потім зовсім невеликий проміжок залишений на нинішній район Липки і Клова. І далі йде велике верхнє місто. А Поділ займає територію вдвічі меншу. Хоча насправді все навпаки. Поділ в той час був в 2,5 рази за площею більше, ніж верхнє місто. Але це дуже цінний документ, і він лежить в основі багатьох реконструкцій зовнішнього вигляду Києва і досліджень його давньої топографії. Саме через те, що навіть такий окомірний план можна деформувати і перенести на топооснову. У XVIII столітті вже почали робити плани Києва інструментальні, з точки зору такими засобами тодішньої геодезії, картографії. Це досить точно.
Зараз може знайти, звичайно, хиби, але це найбільш достовірні плани, починаючи з початку XVIII століття і закінчуючи початком XIX століття. Ці плани фіксували саме ті вулиці, які були і зображені на окомірному плані Ушакова. І через це можна їх співставляти і дивитися, майже планування вулиць, розміри міста практично не змінювалися у цей час. І завдяки цьому дослідники приходять до висновку про досить архаїчну структуру планування міста і його головних вулиць. Ще одне джерело, яке дає дані до стародавньої топографії Києва, це, звичайно, археологічні дослідження. Є можливість прив'язувати зараз всі ці наші розкопки, об'єкти, які були знайдені, а знаходять іноді і проїжджі частини вулиць, і паркани, і можна визначити орієнтацію садиб. Археологічні дані також корелюють з оцими планами XVIII століття в основному. І вони показують також досить архаїчну структуру планування, особливо для Подолу. Тому ми, звичайно, будемо, коли шукати, почнемо найдавнішу вулицю, яка зберіглася до наших днів в Києві, ми будемо звертати увагу і на археологічні об'єкти. Наступний план – це вже такий, він цікавий, тому що він зроблений після катастрофічної пожежі на Подолі. Ця катастрофічна пожежа змінила повністю зовнішній вигляд цієї частини міста. І архітектор Меленський, міський архітектор, він для подолання цієї катастрофи, для відбудови міста створив план, створив проєкт розбудови міста на Печерську, в сторону Либідської частини. І от на цьому плані якраз дуже цікавий момент, коли вже є нова сітка вулиць на Подолі, намічено Хрещатик, намічено вулиці в бік Великої Васильківської, намічені деякі вулиці на Печерську, але ще зовсім не змінені вулиці в верхньому місті. Вони ще мають старий вигляд і старий напрямок, хоча розбудова і цієї частини вже почалася. І ось це карта з археологічної публікації про дослідження Київського Подолу давньоруського. І на цьому плані якраз зуміщена сітка вулиць з плану 1803 року з сучасною мережею і з місцем розміщення археологічних об'єктів. І цю карту ми ще будемо також в нашій розповіді використовувати, бо вона дає дуже цікаві дані. Ну, найперше, що розповідається, це те, що місто було засновано на горі, і одна з цих гір, вона в літописі ніяк не називається, її називають просто гора або на горі. Якщо для інших поселень, які потім забулися і втратили своє значення, називаються гори Хоревиця, Щекавиця, але зовсім не уточнюється навіть для давньоруського часу, що в цих місцях знаходиться. Тобто ніде в літопису не написано, що на Хоревиці якісь є двори, чи якісь є укріплення, чи давні вали. Про Щекавицю єдине, що є дописано, що там знаходиться теж легендарний курган, Олегова могила, і навіть точно не можна сказати, це дописано вже в пізніші часи, чи як точно можна продатувати це зауваження, але теж не вказано, що на Щекавиці були якісь монастирі, скажімо, чи садиби киян чи бояр, яких відомі імена. Тому що для деяких частин міста літописець вказує
імена господарів ділянок і будинків, на яких відбувалися якісь події, або до яких можна було прив'язати певні об'єкти і пояснити, де ж вони знаходились для сучасних, для літописця, читачів. Ну і найперше, що приходить всім на пам'ять і як відповідь щодо найдавнішої вулиці Києва, це, звичайно, Боричів узвіз, і його ототожнюють з сучасним Андріївським узвозом. Почнемо розгляд з цікавої деталі, що давнє слово «узвіз» вона означає не дорогу вниз, а дорогу вверх. Якщо ми її напишемо просто «взвоз» і «взвозити», стане ясно, що взвозити можна тільки нагору. Так що це зовсім не дорога вниз, це навпаки підйом. І дорога ця згадується кілька разів. Вона згадується тоді, коли описується теремний двір Ольги на горі поза градом. І до цього двору треба йти на гору Боричевим узвозом. Вона описується у розповіді про скинення ідолів. І ідол Перуна тягнуть вниз Боричевим узвозом. І, відповідно, він повинен десь у верхній частині теж бути не так далеко до місця розташування ідолів і капища, яке Володимир робив ще будучи язичником. Десь до цього ж місця повинна доходити і верхня частина Боричевого узвозу. Щодо нижньої частини Боричевого узвозу є лише одна згадка. Її достовірність можна теж сперечатися, але зараз більшість науковців сприймають її абсолютно спокійно і нормально. Це цитата з слова о полку Ігоревім, коли Ігор, останні слова, коли Ігор їде Боричевим до церкви Пирогощі. Справа в тім, що де знаходиться церква Пирогоща, як робочу гіпотезу, яка зараз загально прийнята, було сформульовано теж тільки після Другої світової війни сучасними, можна сказати, дослідниками. А до того конкретно сказати, яка з давньоруських церков Подолу називалася Пирогоща, навіть не ставили такої задачі і не висувалися гіпотези щодо цього. Відповідно, от ми бачимо карту ліворуч, яка використана в дослідженні з київської давньої історії Миколи Закревського, а до цього таку ж думку висловлював Максим Берлінський. І там Боричів узвіз знаходиться приблизно на місці нинішнього фунікулеру. Як такі різні місця, місце фунікулеру, місце Андріївського узвозу, чому дві зовсім різні траси, два різних напрямки дослідниками сприймалися як достовірні? Перші дослідники спирались на те, що на місці капища Перуна і інших богів потім була збудована Василівська церква. І ці дослідники початку 19-го, середини 19 століття, вони знали, що збереглася давньоруська церква кінця 12 століття Святого Василя, і вона знаходилася на території сучасного подвір'я Міністерства закордонних справ. Це місце не забудоване. І вони вважали, що церкви новіші ставилися на місцях, де до цього були старіші церкви. Така традиція справді є. Церкви і в Києві також
церкви з однаковою назвою час від часу руйнуються і на тому ж місці відновлюються. І спираючись на цю гіпотезу, і спираючись на те, що яр, по якому зараз, він зараз засипаний, і на цьому місці проходить траса фунікулеру, цей яр називався Чортове Беремище. Тобто вони теж сприймали це як вказівку на якесь давне капище. І відповідно за розташуванням Василівської церкви і за розташуванням капища розміщали Боричів узвіз. Чому ця думка змінилася? От вперше всі аргументи щодо розташування Боричевого узвозу по трасі Андріївського узвозу сформулював у своїй статті археолог Давид Ісакович Бліфельд. І він використав саме археологічні знахідки, археологічні об'єкти, які на той час були досліджені. От на карті ліворуч червоними цяточками нанесено ті місця, які можуть претендувати, або в той час, в 50-х роках, безумовно вважалися, практично там на 99% вважалися розташуванням капищ. Перше капище найвідоміше, воно зараз реконструйовано перед історичним музеєм, його знайшов Вікентій Хвойка. І до останнього часу, до початку 21 століття, більшість дослідників не сперечалися з думкою, що це капище. Хто пам'ятає нашу минулу зустріч, коли ми торкалися не тільки відкриттів в археології, а й закриттів, то якраз такі закриття наукові стосувалися цього капища. Справа в тому, що воно збудовано не тільки з піщаника, який можна знайти і в околицях Києва, і привезти з півдня до Києва, але в цій конструкції використано також овруцький кварцит рожевий. А копальні овруцького каменя, кварциту і парафіліту, вони починаються тільки з того часу, коли Володимир вже прийняв християнство і почав будувати князівські палаци і почав будувати церкви. Тільки тоді почались розробки відповідної сировини для цих будівель. Отже, будівля, в якій використано ці матеріали, вона навряд чи може бути язичницького часу. А ті місця, які сприймалися як жертовні вогнища, зараз трактуються просто як господарські ями, заповнені побутовим сміттям, фактично. Археологічний об'єкт, такий за традицією називається господарча яма. Друге таке капище було знайдено під будинком Володимирська 3. При ремонті була відкрита підлога, відкрилася земля, і там виявили ось таку форму заповнення, таку форму якихось фундаментів, як пелюстка. І таку пелюстку теж вирішили дослідники, які публікували матеріали цих розкопок, вони вирішили вважати капищем. Заповнення було засипано битим давньоруським цегляним матеріалом, плінтвою. І це вже якось повинно було насторожити дослідників, але висувались такі гіпотези фантастичні, що, скажімо, там за Святослава чи трохи пізніше була зруйнована якась церква і, відповідно, капище язичницьких богів було заповнено цим матеріалом. Або заповнили його пізніше. Насправді, якщо подивитися на креслення цього капища,
У верхньому лівому куті ви бачите, як виглядали ці ями з битою давньоруською цеглою. А внизу це креслення надбрамної церкви Михайлівського монастиря 13 століття, яка датується. І бачимо, що оцей котлован з будівельним матеріалом, він дуже схожий на апсиду давньоруської споруди. А ще їх зближує те, що фундамент надбрамної церкви Михайлівського монастиря теж був складений з битої цегли, з битої плінфи і мав точно таку конструкцію. Так що, як бачите, вже друге капище втрачає свої доказові аргументи. Як третє капище, ще називали, третє місце капища, називали місце Андріївської церкви. Ну, знову ж таки, виходячи з того, що на місці, як в літописі сказано, що на місці старих капищ будували нові церкви. А за християнською вже традицією, це місце, де апостол Андрій поставив хрест, і відповідно, так би мовити, робили таку заключення, що воно було важливе і в язичницький час, і хрест могли поставити якраз, щоб перемогти язичницьких богів, і на місці капища повстала нова віра. Але крім логічної конструкції і просто високої точки на місцевості, інших доказів для цієї теорії немає. І виходить, що аргументи перших київських дослідників про те, що капище могло бути на місці Василівської церкви 12 століття, а перед цим ця церква могла бути дерев'яною, наприклад, а перед цим там ще стояло, відповідно, це капище. Бачите, як на ілюстрації в літопису уявляв собі на рубежі 11-12, ні, навіть пізніше, ілюстрації робилися вже в 14-15 столітті, як уявляли в той час язичницьке капище, як такі античні статуї. Точно вказати зараз місце ми не можемо. І знову ж таки, як би ми не підіймалися з Подолу, що через лінію фунікулера, що через лінію Андріївського узвозу, ми все одно нагору будемо підходити з капища до капища, тільки з різних сторін. Тобто не можна за розташуванням точно вказати, де, і тим більше все одно нагору треба підійматися. А кінечний пункт, там не така велика відстань. Цікаву думку нещодавно висловив київський археолог Олексій Комар. Він висловив думку, що такі узвози використовували природні форми рельєфу київських схилів, а київський схил має дві тераси відповідно до прошарків глини і суглинків, супіску. І від Подолу до гори, від Дніпра до гори, всі київські схили мають дві тераси, по трасі яких зручно робити узвози, і в найбільш зручних місцях між цими терасами можна зробити з'єднання. Андріївський узвіз якраз своєю дугою в середній частині він з'єднує дві такі тераси. А от верхня частина Андріївського узвозу, вона могла знаходитися будь-де, і вона могла в будь-якому місці у верхньому точці і біля Андріївського узвозу, і біля Михайлівського, в будь-якому місці входити до верхньої частини. Тим більше, що на плані 17 століття, отут якраз розшифровка цього плану, між Подолом і верхнім містом позначено аж 4 стежини. Тобто якісь стежки все одно були, якісь дороги, крім прямого узвозу від Андріївської церкви до
Пирогощі теж були. І яка конкретно траса існувала від 10 до 13 століття, а можна сказати, якщо ми маємо дані тільки для 17-го, від 10 до 17 століття, ми не можемо точно сказати. Хоча в середній своїй частині, швидше за все, узвіз Андріївський і Боричів Тік таки співпадають, тому що ця частина якраз іде до церкви Пирогощі, а до нижньої частини, от бачите, червоним позначена вся частина, і бачимо, як в нижній частині червоні лінії – це вулиці, які існували до 19 століття. Нижня частина Андріївського узвозу зовсім перепланована, вона не збереглася. Тому ми не можемо сказати, що весь Андріївський узвіз іде зараз по тому місцю, де навіть у 18 столітті він проходив. Середня частина, так, це дорога, і дорога не тільки до верхнього міста, ця дорога ще вела до однієї з брам на Замковій горі. Це також аргумент, що ця частина дуже стара. Але у верхній своїй частині, чи точно вона підходить до того місця, де зараз Андріївський узвіз, ми не можемо сказати, а в нижній частині Андріївський узвіз просто не зберігся на своїй давній трасі. Є ще одна цікава деталь, на яку не звертають увагу дослідники. Це отакий малюнок одного з перших теж дослідників київської старовини Кіндрата Лохвицького, який розкопав такі відомі і знамениті наші об'єкти, як Золоті Ворота, як церкву на розі Володимирської і Рининської. Він започатковував дослідження Десятинної церкви. У кількох листах в Петербург і до царської сім'ї він описує, що знайшов ворота у валах міста Володимира, через які Володимир потрапляв всередину. І навіть зробив малюнок цієї брами. І причому, як ми бачимо, за брамою видно гору. І такий краєвид найбільше схожий якраз на нинішній Андріївський узвіз. Але тут знов-таки втручаються оці вічні але. Ті вали, які бачив Кіндрат Лохвицький навколо найдавнішої частини міста, по вулиці нинішній Великій Житомирській, біля Михайлівського собору, це були вали, насипані у 17 столітті. Археологи встановили, що вали міста 10 століття при розбудові Ярославом нового міста були зруйновані. І відповідно всі ворота, які знаходилися в цих валах, а в валах 17 століття було 3 воріт. Київські, які вели на Поділ, Михайлівські до Михайлівського монастиря, і Софійські, які вели до Софійського монастиря, і які на вулиці Володимирській зараз позначені викладкою. Її довгий час ці браму вважали давньоруською, але під час будівельних робіт на Володимирській, коли знов-таки це місце змогли дослідити археологи, побачили, що брама стоїть прямо на трасі давньоруського рову. А її розташування відповідає валам, яких називають стрілецькі вали 17 століття, другої половини, коли сюди війшов московський гарнізон і почав поновлювати укріплення верхнього міста, яке фактично стояло пустим, і на території якого поодинокі двори існували і садиби монастирів. І все. Так що навіть ця картинка – це швидше за все якісь ворота, збудовані у 17 столітті. Ми зараз трохи знову побачимо, от як виглядає Пирогоща зараз, як вона виглядала до руйнування в 1937 році. І теж фундаменти, які зберіглися. Фундаменти зберіглися на дуже велику висоту
більше 2 метрів у деяких випадках. І фундаменти глибокі. Це, можна сказати так, від підлоги до залишки фундаменту було близько 2 метрів, а в глибину ще десь 2 метри. Ця церква цікава ще тим, що вона має кілька будівельних періодів. В літописі це також відображено, бо є 2 згадки про її освячення. І в конструкції кладки є плінфа і камені повторного використання. Можливо, що початок будівлі і початок цієї споруди невдало був сконструйований, пішли якісь тріщини чи, можливо, просідання ґрунту, тому що фундаменти не сягали материкової частини. В цій частині Подолу дуже глибокий культурний шар. В основному нинішній Поділ – це десь 10 метрів породи, яка утворилася, можна сказати, від 8 до 12 століття. І останні 2,5 метра – це те, що вже в пізнє середньовіччя, ранній модерний час утворилося. І оці 12 метрів землі, звичайно, на таку глибину ніхто фундаменти не зробить. Тому конструкція церкви могла бути нестійкою, її могли перебудовувати, перекладати. Але на середину 12 століття вона стояла, вона була важлива. Якщо князь собі міг, за честь мав спуститися туди і помолитися після щасливого визволення. У пізньосередньовічний час це взагалі був головний храм Подолу, і певний час він був взагалі найголовнішим православним храмом міста. Це в 17 століття, коли відбулася церковна унія, коли православна церква українська почала втрачати свої храми, їх займали греко-католики, але врешті історична доля склалася так, що вона стала, ця церква, звичайною міською і мала радше значення головної магістратської церкви у 17-18 столітті, вже в другій половині. Отак виглядало капище Хвойки, це його малюнок, фотографія. Як бачите, малюнок набагато привабливіший, ніж ті камні, які реально існували. В лівому нижньому куті це повторне розкриття цього ж капища уже в середині ХХ століття. На фотографіях добре видно з гострими гранями, такі кубічною, якщо їх можна назвати приблизно під кубічної форми, брили. Це якраз отак колиться овруцький рожевий кварцит. Якраз те, що говорить про більш пізній час побудови цього капища. А оце церква Святого Василя, вона потім називалась Трьохсвятительською, вона зберіглася фактично до склепінь і була відремонтована уже у 18 столітті остаточно, довго стояла руїною і, дуже жаль, що, звичайно, її розібрали і зруйнували в 30-ті роки, тому що на цьому місці так нічого і не збудовано. Вона не заважала пізнішим будівлям, але ясно, що сусідство церкви, навіть давньоруської, з ансамблем партійних будівель, які мали стверджувати новий стиль життя, нові епохи, для комуністичної влади був недопустимий. І знов-таки це місце не досліджували. Якщо Михайлівський Золотоверхий собор досліджували перед руйнуванням, хоч якось якісь були розкопи, якісь були, його виміряли добре, то з Василівською церквою все набагато гірше, ніяких розкопів на цьому місці не було. І
таємниця, чи була там ще старіша церква, чи було там якесь капище, воно так поки що і залишається таємницею. Тепер спустимося на Подол остаточно і подивимось на дві цікаві вулиці, які отут позначені, які позначені на плані жовтим кольором. Одна – це вулиця нинішня Покровська. Вона йде від Контрактової площі повз старий контрактовий будинок, повз старий гостинний двір, повз Покровську церкву, біля церкви Миколи Доброго, і виходить до нинішнього ресторану Запоріжжя, в район вулиці Ігорівської, Андріївської, туди. Друга вулиця, тут вони обидві рівні, насправді вони мають поворот посередині обидві. Друга вулиця, вона від Пирогощі йде між Фролівським монастирем і колишньою садибою Петропавлівського монастиря до церкви Миколи Притиська. Це вулиця Миколи Притиська. Ви бачите, я перерахував зараз багато будинків, кам'яниць, які більшість з них або в 18, або ще в 17 столітті існували. І вони не постраждали так, як постраждав інша частина Подолу. Ці будинки збереглись після катастрофічної пожежі 1811 року, і вулиці зберегли свої траси. Археологічно зафіксовано, що напрямки садиб в давньоруський час відповідають вулицям на плані архітектора Меленського, ну і відповідно цьому окомірному плану Ушакова. І була дуже цікава традиція, коли нові будинки, нові садиби, нові паркани будувалися в Києві на тому самому місці. Ми знаємо, що в давньоруський час Поділ дуже часто заливався весною водою Дніпра, утворювались прошарки піску, і потім на цьому місці, після таких катастрофічних повеней, треба було відновлювати місто, і якось кияни на це не дуже зважали, вони були готові до того, і будинки ремонтувалися і відновлювалися практично точно по тих параметрах, де перед цим були будинки. Є, наприклад, такі житлові будинки, де піч на піч на піч 4 рази поновлення печі фіксується на одному і тому самому будинку. Є місця, де кілька парканів, починаючи з 11-го, закінчуючи 12-13 століттям, паркан над парканом на тій самій лінії. І оця спадковість планування і те, що оці вулиці, ось ліворуч ви бачите, червона лінія така трохи зігнута, це вулиця Покровська, а праворуч продовження невеличкою дугою – це Микільсько-Притиська. Що ці вулиці йдуть не просто по давніх трасах, а вони ще йдуть по старих церковних місцях. Ми теж знаємо традицію відновлення церквів на тих місцях, де колись стояли церкви. Скажімо, для Покровської церкви це, може, навіть зафіксували археологічно, бо там у 14-15 столітті також була церква, яка ототожнюється з вірменським храмом. І от такі напрямки вулиць, які збереглися і до наших днів, вони можуть з великою вірогідністю, ну, скажімо, на процентів 70 так точно, якщо не більше, вони можуть відображати вулицю Подолу 11-12 століття. Ще один маленький провулочок ви бачите, це Хоревий провулок, там зараз пожежна частина Подільська. Він теж зберіг свій напрямок, тому що біля нього більшу частину його довжини, ближче до Дніпра, займала церковна садиба. Церква була мурована, вона не згоріла, провулок зберігся. І от оці 3 вулички,
які зараз навкосець стоять до всієї іншої забудови Подолу, вони відповідають щонайменше 17 століттю, а дуже вірогідно, що вони відповідають і давньоруському часу. І от у них, я б сказав, навіть більше аргументації зараз, щоб бути найдавнішими вулицями Києва, ніж у Бурачевого узвозу, тому що і Андріївського, відповідно, узвозу, тому що Андріївський узвіз в середній частині має ознаки давнього. І крім того, Андріївський узвіз у більшій своїй частині, у верхній частині і в середній частині не має зафіксованих давньоруських шарів. Це, звичайно, виникло через забудову активну у ХХ столітті цього місця, через профілювання вулиці у новий час. Наприклад, вже на початку ХХ століття перехрестя вулиць Десятинної, Володимирської і Андріївського узвозу було понижено приблизно від 1,5 до 2 метрів. Ближче до Андріївської церкви на 2 метри, біля Володимирської 3 десь 1,5 метри. Ніхто, звичайно, там не робив розкопки, просто викопали вглиб вулицю, щоб легше було спускатися Андріївським узвозом. І такі роботи будівельні, вочевидь, тривали весь час його активної експлуатації. І, відповідно, жодні нагляди за будівельними роботами археологів не зафіксували давньоруських матеріалів практично на всій довжині Андріївського узвозу, крім його нижньої частини. Але про нижню частину ми теж вже сказали, вона не співпадає з давньою. Є ще одна така очевидна вулиця, яка, здається, повинна бути, і ми можемо сказати, що у 17 столітті вона точно була. Це вулиця від брами верхнього малого міста, Софійської брами, до брами, яка веде на Поділ. Вона йде повз Десятинну церкву, це фактично вона вже вулиця Володимирська, яка нині точно так проходить. Але з точки зору середньовічного планування, крім з'єднання брам, вулиці часто йшли в напрямку церков. І церковні бані, вони були як такий азимут, на який направлялися вулиці. А крім Десятинної церкви, ми знаємо, де вона знаходилася, з протилежного боку вулиці Володимирської у дворах стояла ще один монастир був, стояла ще одна церква, яку у середні віки, у ранній модерний час ці руїни називали церквою Святої Катерини, а нинішні дослідники вважають це залишками монастиря Святого Федора, які згадуються в літописах. Тобто від цієї брами повинні були йти дві вулиці. І знову ж таки, тепер вулиця Володимирська, вона йде повз Десятинну церкву, а не в напрямку Десятинної церкви. Там невеликий кут є. Тобто вона орієнтується не так на парадний вхід до церкви, як на проходить повз неї праворуч. І знов таки, от, якщо для 17-18 століття ми точно можемо сказати так, вулиця Володимирська вже сформувалася, то сказати точно, чи була ця вулиця у 10-11 столітті, ми не можемо. Звичайно, якась вулиця зв'язувала Десятинну церкву і Софіївський собор, як головні церкви верхнього міста, якась вулиця там повинна була бути. І, звичайно, повинна була бути брама. І швидше за все, брама знаходилася посередині між ярами. Один яр – це саме верх Гончарного яру, і другий яр – це нинішня Михайлівська площа, яка являє собою зараз рівне місцину, а вона була таким поглибленням, балкою, і заходила, повертала в бік вулиці Великої Житомирської.
хоч Софійські ворота 17-18 століття знаходяться не на давньоруському місці, але все одно логічно десь посередині між ярами розташовувати браму. Так, щоб укріпити ще й середню частину, а не робити її слабшою. Цікаво, що на планах 17-18 століття є вулиця, яка йде до Гончарів-Кожум'яків зверху, до вулиці нинішньої Гончарної, і потім виходить на Поділ. І якщо брати оцей куточок, отут на всіх планах є дорога. Але справа в тому, що розкопки цієї частини Києва, вони були великого масштабу. Вся вулиця Гончарна практично була розкопана, Воздвиженська наглядалася. Там дуже мало давньоруської забудови зафіксовано. Зафіксовано кілька дворів. Давньоруська забудова там була, але точно сказати про вулицю дуже важко. Звичайно, за рельєфом між ручаєм, який біг по вулиці Гончарній, і горою якась дорога була. Тобто вулицю Воздвиженську можна назвати старою дорогою, але знов-таки підтвердження, що вона йшла аж наверх, в давньоруський час це трохи фантастично. Тим більше, що в тих місцях, де досліджували схили міста часів Ярослава Мудрого і до 13 століття, в бік ярів, зафіксовані ескарпи. Тобто були такі сходинки зроблені на схилах, щоб не осипалися схили і щоб вали не насипалися. Тобто з боку ярів валів і стін не було, але був якийсь, мабуть, паркан і були ескарповані з такими східцями величезними схили пагорбів, щоб вони не оповзали, не осипалися, і щоб утруднити штурм з боку цих ярів якимись ворожими силами. А через ескарпи це не найкращий спосіб робити дорогу, тому що ескарпи робилися якраз для того, щоб утруднити цей шлях, а не для того, щоб його полегшити. Але частинка вулиці Воздвиженської, починаючи від Христовоздвиженської церкви, скажімо, до Гончарного яру, уже верхів'їв Гончарного яру, також може бути напрямком давньої вулиці. Подивимось ще на вулицю Золотоворіцьку. І от вона має свою проекцію і точно співпадає з вулицею 17-18 століття, це вже цікаво. А крім того, це вулиця, яка йде від Золотих Воріт до Софіївського собору. Тобто вона не могла не бути, ця вулиця. Але сучасна вулиця, от вона червоним позначена, вона йде не до Золотих Воріт, вона йде до місця, де стояла собор Святого Георгія. Якщо б ми в давньоруський час подивилися на східний фасад Софії, то ми побачили зліва і справа два майже однакові собори. Оця подібність їх планування дає підстави сучасним дослідникам вважати, що зліва був собор і монастир Святої Ірини, який згадується в літописі, і, відповідно, Святого Георгія, тобто патрономічні церкви і монастирі за ім'ям Ярослава Мудрого в хрещенні і його дружини Інгігерти, відповідно, Георгій Юрій і Ірина Інгігерта. Церковне місце, оця територія, де стояла споруда Святого Георгія, вона зберігла свою традицію до нашого часу, і остання церква Святого Георгія, яка була ще збудована на межі 17-18 століття, її зруйнували в 30-х роках. Там
приблизно на цьому місці зараз сквер, їжачок в тумані і будинок командного складу Червоної армії. От приблизно на цьому місці стоїть. Але, як бачимо, і церковна традиція розташування церкви з одною тою назвою на одному тому місці є. І вулиця туди теж направляється, напрямок вулиці теж співпадають. Але поряд з цим все ж таки важко собі уявити, що не було ніякої вулиці між Золотою брамою, Золотими воротами, і центром цієї архітектурної композиції, тобто приблизно тим місцем, де зараз брама Заборовського у мурах Софійського монастиря. Тобто, так, дуже велика вірогідність, що червона стрілочка існувала і в давньоруський час. Але, на жаль, археологічно нема хороших підтверджень. Тут один раз тільки велися розкопки, і тому підтвердити, що орієнтація споруд давньоруських будівель, господарських споруд, якихось парканів співпадає на всьому проміжку цієї церкви, не можна. Так само і інша частина мало досліджувалась, тому ми тут можемо мати дві вулиці, але одна з них дуже з великою вірогідністю виникла ще в 11 столітті. От якраз вулиця Золотоворіцька, вона проведена, вона не змінила навіть при переплануванні у 19 столітті, не змінила свого напрямку. І отут якраз я позначив кольоровими лініями ще кілька вулиць, які просто повинні були бути. За середньовічними правилами, під валами була завжди вулиця. Це потрібно для того, щоб війська, які обороняють місто, могли пересуватися вздовж валу. Зараз ми маємо дві такі вулиці, навіть можна сказати, за назвою ми маємо три вулиці. Це Мала Підвальна, Велика Житомирська і Ярославів вал. Тобто ця логіка, вона і в топонімії більш пізнього часу збереглася. Але от чи зберіглися траси цих вулиць, це ми побачимо, коли будемо порівнювати карти. Жовтим кольором на цій карті позначено якраз вулиця Воздвиженська, а червоним кольором позначена дорога, яка і в літописі згадується, і вона практично в усіх джерелах і описах Києва середньовічних є. Це нижня дорога на Вишгород, як її називають. Оскільки і вона згадок має багато, і вона йде по нинішній вулиці Кирилівській. Археологічні дослідження там проводилися і зафіксували напрямок приблизно той самий, що і сучасної вулиці. Але сучасна вулиця, зрозуміло, вона, мабуть, втричі ширша, ніж вулиця, яка була в середні віки і в давньоруський час. Тобто вулиця Кирилівська теж може бути дорогою X століття. Вона йшла з Подолу до Вишгорода, незважаючи на те, що вона не дуже зручна, бо перетинала купу ручаїв, але ці ручаї були дрібні, і вона йшла вже по надзаплавній терасі, вона практично ніколи не затоплювалася Дніпром, хіба що там раз на 10-20 років якісь катастрофічні вже зовсім повені були. І вздовж цієї вулиці зафіксований давньоруський культурний шар, вздовж цієї ж вулиці було багато, крім Кирилівського монастиря, був Йорданський монастир, були всілякі об'єкти, і садиби, і інші місця, які згадуються у пізньосередньовічних джерелах, у ранньомодернових. Згадуються укріплення між Кирилівським монастирем і давнім Подолом в літописах. Тобто ця дорога діяла, вона була активна. І от чи можна вважати дорогу, яка була дорогою фактично поза містом, вулицею?
що вона як вулиця була давно. Ну, якщо вважати, то це теж дуже стара вулиця. Єдине, що закінчилась вона приблизно там, де і зараз, на Глибочицькій. Тобто річка Глибочиця була такою природною межею цієї вулиці. Далі вона повинна була розходитись і десь вже пірнати всередину Подолу. Але теж вулиця Кирилівська не молодша за Боричів узвіз може бути. Тому що і укріплення верхнього міста, і Вишгород, вони утворилися дуже в близький час. Якщо брати, так би мовити, оцей розвой міста X століття як основний містобудівний процес, як таку перетворення давніх городищ у феодальне місто, то і вулиця тоді виникає. Але вона, звичайно, спершу виникає як давня дорога. Ну і от тепер ми перейдемо до того, що на блакитним кольором намальована. Це Велика Житомирська. Як не дивно, отут от на плані 19 століття головна вулиця не Велика Житомирська, яка йде до центральної частини старого міста, а головна вулиця йде від Львівської брами, території нинішньої Львівської площі, до Софії. Тобто нинішня вулиця Срітинська, вона у 17-18 столітті ширша, ніж провулочки, які йдуть по краю гори і які зараз означають вулицю Велику Житомирську. Але оці два напрямки ми можемо побачити на цих картах, що вони існують, і вони теж дуже архаїчні. Вже наскільки вони пірнають у давньоруський час, знов-таки не можна сказати, тому що нема даних про міську забудову давньоруського часу, вони дуже фрагментарні. Тобто, звичайно, розкопки були і на Львівській площі, і в інших місцях і кварталах, але це точкові розкопки. Ще дуже цікаво, от якщо наліво звернути, ми бачимо вулицю, яка повністю повторює вулицю Михайлівську нинішню. В цьому місці просто рельєф диктує. Це найбільш плавний підйом на гору з Хрещатика. І на плані, який є ліворуч, там нанесено старі вулиці і проєкт нових вулиць. І дві вулиці співпадають на цей час від цієї Печерської, як вона називалася у 17-18 столітті, брами, або давнього місця Ляцької брами. Ясно, що від неї повинна бути вулиця до Софіївського собору, і це нинішня вулиця Софіївська, і вулиця в сторону Десятинної церкви і до давнішої частини міста. І вона йде по найбільшому, просто по найбільш зручній балці. А це траса вулиці Михайлівської. Тобто ці дві вулиці теж могли з'явитися у 11 столітті, коли Ярослав заклав своє велике місто Ярослава. Коли наші науковці опублікують хорошу роботу з розкопок на Майдані Незалежності під час останніх реконструкцій, там можна буде побачити лінії вулиць. Вони знайшли трасу вулиць, вони знайшли вимостки, вулиці мостилися дошками, вони знайшли межі садиб, і вже тоді можна документально буде послатися, що справді тут у нас є дві дуже старі вулиці давнього Києва, і вони незаперечні. Але це теж 11 століття. От якраз жовтим кольором, бачите, на правому позначено, а на плані Ушакова Михайлівська на лівому плані, от Михайлівська і Велика Житомирська, це приблизно їх траси. Цікаво, що от в цьому останньому кусочку на плані 19 століття, 18 століття, пробачте, дуже вузькі провулки,
підходять до самої брами. Тобто ця вулиця, яка йшла понад схилом, вона точно не була головною. Головні вулиці з'єднували Десятинну церкву і Софіївський монастир, і потім від Софіївського монастиря по лінії нинішньої вулиці Срітинської йшли на Львівську браму. А от далі дуже цікава річ. Ми знову переходимо до давніх доріг. Велика Житомирська продовжується вулицями Січових Стрільців, Ільєнка, Дорогожицької. От тут червоним кольором я намалював цю лінію. Це вже план 1846 року. Він дуже цікавий з тої точки зору, що на ньому вже є зародження сучасного планування Києва, вже прокладено багато районів, але ще зберігся той рельєф, який був у давні часи. І оця червона ниточка, вона прокладена і йде так, що вона не пересікає жодного струмка, жодного болота. Тобто це водорозділ. Пізніше вже, звичайно, от у 19 столітті поряд іде оця сіра лінія. Це стара поштова дорога на захід. Вона працювала до того часу, як за Миколи І збудували Брест-Литовське шосе. І ця дорога йшла через Борчагівки, Білогородки, Бишів, і вона не співпадала з нинішньою трасою дороги на захід. Дуже не співпадала. От. Але, знову таки, ми бачимо, як у нові часи вони пішли трохи навпростець, вони перейшли от в цьому місці, де метро Лук'янівська, там поштова дорога повинна була пересікти річку Скоморох. Це найбільший приток Либеді, він витікає десь з-під колишнього мотозаводу, тече вулицею Білоруською, а потім через квартали сучасні вже біля цього колишнього Лук'янівського трамвайного депо до площі Перемоги, і в районі площі Перемоги він заходить у Либідь. Оце найбільший приток, називався Скоморох, і територія за нинішньою Лук'янівською площею і метро Лук'янівська, вона була досить заболочена. Ну, для 19 століття це не було проблемою. Зробили мост, зробили греблю якусь, проклали дорогу. Але у більш давні часи легше було йти просто по водорозділу. І йти по Ільєнка, по Дорогожицькій і до метро Берестейський. А далі ця дорога йшла приблизно вулицями Козелецьку, через нинішні залізниці, до вулиці Жмеринської на Борчагівці. Так що навіть кусочок вулиці Жмеринської можна вважати дуже давнім. Хоча сама вулиця з'явилася на рубежі 60-70-х років. Вона співпала з давньою дорогою, яка з 10 століття з'єднувала Київ і Білгород, нинішнє село Білогородка. Ще ми можемо побачити одну стару вуличку, яка вона не згадується практично у давньоруський час. Є опис цієї місцевості, яка нині називається Кудрявиці, де ми знаходимось, і опис сусідньої гори Щекавиці, але він настільки відрізняється від того, що навіть було в пізньому середньовіччі, що дослідники дуже важко здогадуються чи розміщують ті об'єкти, які є в цьому давньоруському описі. Там під час одного з штурмів Києва описано, як війська стояли навколо міста. І в тому числі згадується місцина від Львівської брами, колишніх жидівських воріт, до Щекавиці. Тут зберігся Вознесенський узвіз. І він позначений на всіх старих мапах, але без усяких подробиць.
і в документах теж ніхто на нього ніколи не звертав увагу, як на щось давнє. У верхній частині є церква на території нинішньої лікарні вчених, є фундаменти давньоруської церкви. В цьому районі от кварталу, який обмежений вулицею Кудрявською, Несторовським провулком, є ще залишки двох давньоруських церков. От. Сюди ясно з Подолу якось треба було і можна було підійматись, але от щодо узвозів, чи нинішньою вулицею Петровською, чи Вознесенським узвозом, одна з цих вуличок може бути старою, але це тільки гадано. На цій карті жовтим це позначено район Кирилівської церкви, і відповідно оцей жовтий узвіз – це маловідомий, і там практично вже нема житлових будівель, Врубелівський провулок. Він з'єднував нижню частину Плоску Слободу з верхньою дорогою на Білгород і на Вишгород, от яка йшла по водорозділам горою. Тобто вулицю Кирилівську з верхньою дорогою. Можливо, от саме цей узвоз і цей район, де дуже близько підходять дві дороги, одна на захід, інша на північ, і називалося в давньоруський час Дорогожичі. Те, що Дорогожичі і де вони, сперечалися до 70-х років, і десь в 70-х-80-х роках більшість дослідників, аналізуючи і літописні джерела, і археологічні знахідки, вирішили, що все ж таки район Кирилівської церкви – це і є давньоруські Дорогожичі. Ну от якраз однією з тих доріг, яка там була, яка з'єднувала, такий вузол був комунікацій, це Врубелівський провулок. На цій карті 1865 року тут якраз ми вже бачимо нинішню практично всю територію правобережного Києва, і блакитною лінією отут позначена ця дорога на захід давня. От приблизно тут, де червоне, це вулиця Жмеринська нинішня, а оце вулиці Дорогожицька, Ільєнка, Січових Стрільців і, відповідно, Великожитомирська. І ще одна є отут от така рудим кольором дуга. Це нинішня вулиця Васильківська, яка йде від Голосіївської площі до району виставкового центру. Вона йде теж по водорозділу. Тобто вона обходить всі великі яри, які на південь йдуть в сторону Голосіївського лісу, а на північ, відповідно, йдуть до схили до річки Совки. І от по водорозділу між річкою Оріхуваткою і Совкою йшла давня дорога на південь до Василькова нинішнього, колишнього Васильєва, і далі до Поросся. І це кусочок дуже давнього шляху. Знов-таки впевненість в тому, що це дуже давній шлях, дає просто топографія його, водорозділ. А найлегший шлях, найлегша дорога – це по водорозділу, не треба переходити ніякі болота, ніякі ручаї і нічого іншого. Ну от приблизно на цьому ми і завершимо нашу доповідь. В мережі можна знайти всі ці старі карти. І якщо вам цікаво, ви можете порівнювати сучасну карту Києва, отаку супутникову карту, з тим рельєфом, який видно на картах 19 століття, і відшукувати самі якісь давні вулички,